Мені подобається найбільше в роботі, якщо людина вийшла задоволена, отримала те, що вона хотіла, ми змогли добитися в неї те, що вона потребувала. І, ну, якби, задоволені люди з посмішками – це те, що мені приносить найбільше задоволення на моєму робочому місці. Соціальна сфера працює з величезною кількістю людей. Важко знайти людину, яка хоч би раз в житті не мала контакту з працівниками чи працівницями цієї сфери. Починаючи від народження, коли ми оформлюємо допомогу при народженні дитини, супроводжуємо людину майже все її життя. Це і різні види державних соціальних допомог, це і призначення різних видів компенсації, це і надання соціальних послуг різного характеру. Соціальна сфера не представлена тільки департаментом соціальної політики в місті. У нас є ще й територіальний центр надання соціальних послуг. У нас є управління служб у справах дітей Чернігівської міської ради, центр соціальних служб. І все це соціальні працівники, працівники соціальної сфери. Майже три роки від початку повномасштабного вторгнення розширився і спектр роботи, зокрема, департаменту соцзахисту, ВПО, соціальні послуги для захисників і захисниць, ветеранів та ветеранок російсько-української війни та багато інших. Першу неділю листопада працівники та працівниці соціальної сфери в Україні відзначають своє професійне свято. З його нагоди від імені громади ВО міського голови вручив грамоти та відзнаки і подякував за важливу роботу. Звернень, зрозуміло, стало більше, і ваша роль, і функція в цьому надзвичайно велика. Я від імені громади, від імені міста, міської ради дякую кожному і кожній за вашу роботу. Це надзвичайно важливо. Сьогоднішній день завжди було важливо, а зараз ще більш важливо. Тому я вам всім бажаю міцного здоров'я, гарних, задоволених, які ставляться з повагою чернігівців, які до вас звертаються, це дуже важливо. Головне сьогодні – це перемога України, і щоб наші захисники і захисниці поверталися в Чернігів, в свої міста, села, живими, здоровими, неушкодженими і з перемогою. Оце. Вітаю вас зі святом, дякую вам за вашу працю. Нагадаємо, з цього року департамент соціальної політики міста також займається оформленням одноразової матеріальної допомоги військовозобов'язаним, які були призвані за мобілізацію, яку виплачують з міського бюджету. Продовжують функціонувати інші міські програми з підтримки родин військових, чернігівців, чиє майно пошкодили чи зруйнували росіяни. Діють багато інших міських і державних програм.